Нардеп від Тернопільщини Іван Чайківський ініціює встановлення ставки 0% ПДВ на продукти харчування. На його думку, у такий спосіб вдасться зменшити вартість споживчого кошика для громадян та підтримати вітчизняного товаровиробника. Аналогічну ставку ПДВ Польща встановила з 1 лютого. Планують застосувати цю практику і інші країни Євросоюзу. Такі законодавчі ініціативи наших сусідів, вони заставляють нас зараз негайно теж писати законопроекти і звертатися до податкового комітету, до Верховної Ради і приймати, тому щоб захистити нашого товаровиробника, перше, і друге, дати можливість, щоб наші громадяни на полицях наших магазинів купляли дешевші продукти. Підтримують Івана Чайківського і представники його команди на місцях. Депутати Тернопільської міської ради від партії «За майбутнє» ініціювали звернення, за яке сьогодні під час сесії проголосували і їхні колеги з інших політичних сил. Ми проголосували за звернення до керівництва держави щодо зниження податку на додану вартість на продукти харчування. Це дозволить знизити ціни на продукти харчування і це дозволить бути конкурентно спроможним на ринку. Ми очікуємо те, що парламент також проголосує за цей законопроект. Аналогічне звернення днем раніше з ініціативи фракції «За майбутнє» підтримали і депутати Тернопільської районної ради. Нагадаємо, з ініціативою застосувати аналогічну практику, як в країнах Євросоюзу, виступив народний депутат України Іван Чайківський. Він разом з колегами з депутатської групи «Партія «За майбутнє» зареєстрували відповідний законопроєкт у Верховній Раді. Ми запитали у пересічних тернополян, як вони сприймають ініціативу парламентарів. Якщо не пострадає ні виробник, і це буде сприяти покращенню для споживача, то тоді позитивно. Який якісніший продукт, такий будемо брати. Звичайно, хотілося б свого виробника підтримувати. Галузі харчової промисловості, які зараз не працюють, вони зможуть відновити свою роботу, тому що вони будуть компенсувати ПДВ. І також ці виробники будуть конкурентно спроможними з більш потужними іноземними товарами. Давно нам пора впровадити якісь такі закони, щоб людям трохи краще жилось. Я за, тобто тільки за те, щоб знизились ціни і відповідно нам жилось трохи краще і трохи спокійніше. Купую більше українських продуктів для того, щоб підтримати наших виробників. Разом з тим, кажуть люди, якщо ціна продуктів вітчизняного виробництва буде суттєво вищою від імпортних товарів, доведеться обирати те, що зможе витримати їхній гаманець.